Вас вітає програма «Вулиці». Сьогодні завітаємо в Калузький район, побуваємо в чудовому містечку Войнелів. Отож, обов'язково сьогодні залишайтеся з нашою групою, і ви дізнаєтесь чимало цікаво про історію та сьогодення Войнелева. Отож, всім привіт, з вами програма «Вулиці». Селище наше гарне, мальовниче, в ньому є 900 дворів, близько 3 тисячі населення по підрахунках десь 2010-2011 року. Можливо, є кількість населення зменшується, бо є тенденція до зменшення населення, кількість померлих переважає над кількістю народжених. На території селища є гарний заклад Войнилівська опорна загальноосвітня школа, професійно-технічний ліцей, поліклінічне відділення, протитуберкульозний диспансер, дитяча музична школа, центр дитячої юнацької творчості, дошкільний заклад ясла-садок «Берізка» на 142 діточок, які відвідують заклад, народний дім, монастир. Ну і, звичайно, храми, в яких правляться служби. На сьогоднішній день в основному населення не має можливості працювати на території Войнилова, тому що кількість організацій і установ зменшилася, і люди змушені, як то кажуть, копійку заробляти, на кусок хліба заробляти за кордоном. Але й багато молодих людей працюють. Працюють в власних господарствах, працюють, створюючи робочі місця, започатковуючи бізнес. Звичайно, що ця справа рухається потихеньку, тому що не завжди держава сприяє, допомагає. Можливо, людям важко вдається. І таким чином намагаємося втримати молодих людей, бо це є потенціал селища, це наше майбутнє, намагаємося втримати їх на території селища. Бо селище наше має багато-багато історію. Ну, а про історію цього чудового містечка ми дізнаємось, коли завітаємо в опорний навчальний заклад Войнилівської загальноосвітньої школи 1-3 ступеню. Войнилів був центром ремесла. Крім гончарства, в Войнилів було розповсюджено такі види ремесла, як ткацтво. І документи архівні доносять до нас відомості, що тут були цех гончарів, який нараховував 19 чоловік, цех ткачів, 11 ремісників об'єднував. Крім того, були ковалі, були стельмахи, були люди, які обробляли шкіри, шили одяг і інші речі. Наприклад, у Войнилів був цікавий вид промислів. Я не здобав його ні в одному іншому місті. Войнилів займався виготовленням попелу. Ви всі знаєте, що попіл в основному люди використовують для підживлення ґрунту. Але попіл в середні віки був дуже цінною сировиною. З допомогою попіла виготовляли фарби, ткачі відбілювали полотно, а в основному попіл йшов на виготовлення поташу. Зараз його називають кухонна сода. Цей процес був тривалий, але попіл, сода в той час була дорога. Крім того, були ремісники-боднарі. Не тільки меблі вони виготовляли, а в основному їхнє виробництво було виготовлення бочок. Справа в тому, що в деяких селах Калузького району люди займалися виварюванням солі і бочки використовували для транспортування солі. Войнилові ще було із такого промислу було видобування заліза. У нас є місцевість, яка до цього часу називається Руда. Там була шахта, де заготовляли залізну руду, яка у нас називається Болотна руда. Войнилів мав 4 млини, Войнилів мав 3 цегельні. Войнилів мав броварню, де виварювали пиво, і броварня давала найбільший прибуток. В 1552 році Войнилів став містом, королівським містом. Він отримав магдебурзьке право. За магдебурзьким правом Войнилові утворився магістрат,
і містом керував бургомістер. Ну, в різні роки він називався по-різному. Був віть, староста, голова, але в той час найбільше вживана назва була бургомістер. Йому допомагали в управлінні 12 жителів, таких авторитетних жителів селища чи містечка, які управляли містом. Справа в тому, що Войнилів розвився як центр ремесла, то тут було і ярмарки, і базари. Яка різниця між ярмарком і базаром? Базар проводився один день на тиждень. Войнилів цей день був визначений четвергом. А ярмарки, згідно рішення королівського уряду, проводились в Войнилові 5 разів на рік. Ярмарка тривала 14 днів. Отже, сюди в Войнилів з'їжджалися різні ремісники, які привозили свої товари, з'їжджалися купці, і основними товарами на войнильських ярмарках були продаж гончарних виробів, продаж тканин і торгівля худобою. За документами є таке свідчення, що у 1840 році на ярмарок у Войнилові було принято 7 тисяч штук волів. 7 тисяч штук волів. Звичайно, такі торгівлі, такі ярмарки і базари, вони створили конкуренцію для ремісників. Кожен ремісник намагався виріб свій виконати гарно, щоб його швидше купили. Ну, слава про войнильських гончарів була досить таки популярні вони були. І, наприклад, є така легенда, що коли войнильські гончарі вивозили свої товари на базар, а вони вивозили товари возами, фірами, то він гончар просив людей до околиці, ну давайте, хлопці, перевернімо цю фіру. І перевертали фіру разом з горшками, і горшки не билися, наче це була висока якість горшків. У 1772 році сталася визначна подія, яка мала значний вплив на розвиток всієї Галичини. Це був перший поділ Польщі. За цим поділом Галичина входила до складу Австрійської імперії. Прийшовши сюди, австрійська влада побачила тут народ у стані повного пригнічення. Ніхто не вмів читати і писати. Тому у 1786 році за наказом Марії Терезії у Войнилові відкрили школу. Так як спочатку будівлі школи не було, заняття проводились у церквах. Навчання велися німецькою мовою. Пізніше побудували вже будівлю школи, де окремо навчались хлопці і окремо дівчата. Войнильська школа нараховує більше 230 років. За час свого існування ряд випускників школи стали відомими людьми. Серед випускників школи є відомі письменники, поети, є відомі науковці. Хочу сказати, що музей школи займається пошуком таких випускників школи. Ми, наприклад, зараз вже знайшли відомості про 5 докторів наук, про 2 академіків, є 17 кандидатів наук. Серед випускників школи ми маємо одного міністра, заступника міністра закордонних справ Зунру. Ми маємо першого директора Войнильської школи, який почав працювати тут у 1940 році. Це вже радянська школа була. І потім він через кілька років став директором Станіславського педінституту. Ми маємо редактора газети «Діло» друга Івана Франка, Івана Белея. Ми маємо академіка Гонського, доктора медичних наук. Серед випускників школи є заслужений лікар України, є депутати Верховної Ради, є лауреати державної і ленінських премій найвищої нагороди СССР. Ми маємо також і депутатів Верховної Ради України. Серед випускників школи ми маємо і воїнів АТО. У нас один випускник, на жаль, загинув минулому році. Історія Войнилова розвивалася з глибини віків. Археологи стверджують, що в 9 столітті на місці сучасного Войнилова було слов'янське городище,
Але перша письмова згадка про винилів подається у всіх енциклопедіях 1443 роком. Прорішення Галицького суду про розподіл майна померлого пана Кирдийовича, колишнього власника Войнилова, між його дітьми. За рішенням Галицького суду Войнилів став власністю його сина Якова. Але письменник Іван Білик у своїй книзі «Меч Арея» стверджував, що давнішу дату виникнення Войнилова, оскільки у 453 році вождь гунів Атіла відвідував Войнилів, бо тут жила його жінка з дочкою, і дочці дістався Войнилів в спадок від її батька, галицького князя Острія. Кожне село, місто чи місцевість в Україні має свою назву, але з плином часом втрачаються дані про те, в честь якої події чи історичної особи вона виникла. Старожителі Войнилова стверджують, що версій про назву Войнилова є кілька, і кожна має своїх прихильників. Перша – це те, що Войнилів пішов від слів війни у лов. Другі стверджують, що назва Войнилова пішла від імені першого поселенця Войнила або Войнила. А третій стверджують, що тут перебувала застава воїнів, які охороняли підходи до Галича. Школа в кожному місті, в кожному селі є культурно-освітнім центром. Приміщення нашої школи збудовано в 1991 році, вона є ровесницею України. Школа одна з найкращих в районі. Цього року ми виграли всеукраїнський конкурс на створення опорних шкіл. Цей конкурс проходив в три етапи, і виграли ми цей конкурс обласний в області. Це три школи, які мають назву «Опорний навчальний заклад». Що дало нам виграш цього конкурсу? На ремонт школи, на поповнення матеріально-технічної бази школи було виділено 3 мільйони 900 тисяч гривень. За ці гроші ми зробили євроремонт частини школи, придбали прилади для фізичного, хімічного, біологічного і географічного кабінетів. Відповідно, були зроблені ремонти у цих кабінетів, капітально поремонтований спортзал, придбані для спортзалу м'ячі, інший інвентар. Повна наша бібліотека новими підручниками сучасними. Крім цього, в бібліотеці встановлено 5 комп'ютерів, є зона вільного Wi-Fi, яку використовують учні і вчителі. Крім названого приладу, який ми придбали дуже багато меблів для школи. Це учнівські парти, столи і стільці. Зараз школа стала на рівень нижче, тому що завдання школи – давати якісні і доступні знання. Школа має три філії – це Цвітова, Довжка і Лука, учні яких займаються у нас у школі. Крім того, що я назвав, у нас ще є два комп'ютерні класи, лінофонний кабінет, який, певно, єдиний в області. Зараз всі районні семінари, районні змагання, як ви бачите сьогодні, проходять у нашій школі. Нагадую всім нашим глядачам, що сьогодні ми разом з вами побували в Калузькому районі, в містечку Войнилів, і дізнались чимало цікавого. Бажаю вам всього найкращого. З вами була програма «Вулиця».